Для тих, хто переживає, що під час карантину набрав декілька зайвих кілограмів, фітнес-тренер Анна Янькова підготувала 5 найдієвіших вправ з акцентом на сідниці та ноги. Пом'якшення карантину та чудова погода дозволяють провести тренування на свіжому повітрі, навіть під час звичайної прогулянки. Перша вправа – присідання. Станьте спиною до лавки, стільця або навіть пенька у лісі і намагайтеся присісти на край поверхні. Важливо не присісти, а лише доторкнутися. Слідкуйте, щоб спина була рівна, а між коліном і гомілкою зберігався кут 90 градусів. Зробіть так 15 разів, на останньому присіданні затримайтесь на 30 секунд. Для другої вправи можна взяти пляшку з водою або будь-який предмет вагою до 3 кг. При нахилах головне тримати рівну спину та ледь зігнуті коліна. Повторіть цю вправу також 15 разів. Знову переходимо до присідань, тепер окремо на кожній нозі, знову по 15 разів. Окрім м'язів ніг та сідниць, в цій вправі доводиться тримати баланс, що також дуже корисно. Продовжуємо і переходимо до улюбленої вправи усіх балерин – присідання з розгорнутими стопами. До речі, тренування разом з дітьми – це найкраща мотивація для вас та приклад для вашої малечі. 15 разів буде достатньо для відчутного навантаження. Тепер трошки пройдіться. Звичайно, не просто, а з присіданнями. Сильним та сміливим можна додати приємне навантаження. Закінчуємо тренування розтяжкою, задоволеним вдихом-видихом та вдячністю від вашого тіла.